На моїй книжковій полиці є чимало творів, які трактують українську історію, а точніше міфологію історії. Один з них – віршований діалог «Розговор Великоросії і Малоросії». Написаний він у 18 столітті. В ньому автор Семен Дівович викладає своє розуміння, звідки пішла Україна як держава і як складалися її взаємини з Росією. Багато думок, висловлених Дівовичем, не втратили актуальності і сьогодні. Розмову про цей твір я хотів би розпочати з такої короткої характеристики особистості автора, що його написав. Як я сказав, то був Семен Дівович. Ми не знаємо, коли він народився, але нам відомо, що він походив із старовинної козацької родини, що жила у селищі Симеонівка, розташоване на Сумщині. Таким чином, Семен Дівович є носієм старовинної козацької традиції. Він продовжував своє навчання в Київській академії по класу риторики. І відбувалося це десь приблизно в 50-х роках 18 століття. 1754 року він був зарахований до студентів Петербурзького університету. Далі продемонстрував свої блискучі здібності. Він хотів бути хіміком, займатися природничими науками, і планував стати магістром і далі, можливо, науковцем. Але 1760 року його було виключено разом з його товаришем Опанасом Лобисевичем зі списків студентів за те, що вони не відвідували заняття. Ми знаємо, що подібні історії час від часу відбуваються саме з талановитими студентами. І тому деякі історики припускають, що це нехождіння на лекції, за яке були відраховані наші студенти, пояснюються якимось іншими причинами. За цим фактом криється конфлікт. Конфлікт українських студентів з самим Михайлом Ломоносовим, який, як відомо, був апологетом імперської ідеології і не любив деяких українських студентів за те, що вони були занадто самостійними і, можливо, відверто демонстрували свою любов до батьківщини. Опинившися у скрутному становищі, Лобисевич і Дівович вимушені були написати листа до гетьмана Кирила Розумовського, який в той час ще й був президентом академії. І Розумовський, звичайно, підтримав своїх земляків. Він віддав наказ відшкодувати гроші, які були не сплачені студентам через відрахування. В той час студенти теж отримували такі стипендії і запросив обох наших студентів до своєї резиденції, що була у Глухові. І там 1761 року Семен Дівович стає перекладачем військової канцелярії. І вже наступного року, 1762-го, він пише свій славетний діалог «Розговор Великоросії і Малоросії». Отже, почитаємо поему. «Хто ти такова родом? Откуда взялася? Скажи, скажи, начало, з чого призвелася? От древних казаров род веду и начало. Названий сперва было мне немало, ибо по полуношных рассеянных странах, в готских, жмутских и других слыла я именах. И ныне как зовешься? Объяви точно. Под кем прежде жила? Или кто подлежал к тебе? От рассеяний мало Россию слыву. Издавна своими было вождями живу.
і неприятелям многим сопротивлялась. Сильно, храбро и бодро с онами сражалась, потом к польским королям стала уже надлежать, а оттуда отдалась других царей искать. Кому после в защиту себя привернула и кому по век уже служить присягнула? Российскому государю пред всеми предпочла, ему добровольно себя вечно предала. Зачем было тебе от Польши отделяться? Зачем другому государю предаваться? Видно, что не можешь при одном долго служить. Рвешься только туда и сюда переходить. Одна самовольность тебя к тому доводит, которая ненависть тебе других родит. Всего правду сказать ты не можешь про меня. Будто по самовольности перехожу я. Но видя толь славного российского царя, поддалась ему вечно на турков, несмотря, кое много раз ко мне дары присылали, и поддачи моей им всемерно желали. Я ж христианского государя предпочла. Як бачимо, навіть у цьому ступі Семен Дивович розбудовує свою візію України як самодостатньої незалежної держави. Тут артикульована ціла група міфів, наприклад, хазарський міф. Він каже, що Малоросія або Малая Росія, тут цікава гра словами, вона походить від хазар. Тобто, ну, такий собі, як сказала сьогодні натяк, що Великоросія і Малоросія – ну, можливо, вони не зовсім і брати. Інша думка, яку артикулює, підкреслює, і навіть неодноразово вже в цьому уривку Семен Дивович, Малоросія має власну гідність, і вона є такою самою важливою, як і Великоросія. Власне, ми бачимо перед собою розмову двох однакових зазначених співрозмовників. Яким чином оця вся міфологія пов'язана з біографією? Я вам вже підкреслював, що Семен Дивович належав до козацької родини, і він навчався в Київській академії. І опинившись в столиці, в Петербурзі, відчув на собі, що таке імперська зверхність, ну, принаймні столична зверхність. Ми знаємо цю історію, вона повторюється. Саме так, до речі, народжувались деякі найвідоміші українські націоналісти. А Дивович представляє собою культуру. В той же час він розуміє, що оця блискуча культура зникає. Тому що, згадаємо факти, 1761-62 і 1764 рік. Власне, 64-го року відбувається скасування інституції гетьманів. Далі ми знаємо, що було знищено Запорізьку Січ. І взагалі Росія поглинає Україну. Це відбувається вже за часів царювання Катерини ІІ, але Катерина ІІ приходить до влади 1762 року. Цей блискучий період культури, дуже складний, дуже суперечливий, але яскравий, він закінчується. І Семен Дивович це, ну, фізично відчуває. Що він міг зробити? Він міг написати текст, який оспівує цю культуру, який захищає цю культуру. І, власне, це він і зробив. Мені навіть іноді здається, що в цьому тексті можна відчитати такі, ну, практично ностальгійні ноти. Нагадаю, що ностальгія – це такий сум за блискучим минулим, який вже ніколи не повернеться. І саме такими сумними очима дивиться Семен Дивович на те, що ми називаємо козацький міф.
Я прочитаю уривок і спробуйте собі уявити. Український інтелектуал, який перебуває в такому, ну, практично трагічному стані, думає про своє минуле. Пишучи про козаків, він пише про своїх предків, про своїх прадідів. Знаю, що начальники твої гетьмани. Скажи, що признаки і кем прежнім дане, о побєдах також, якщо більше мала, скажи, над ким і з яким проком, де успела? Я вкратце вище всього об'явила тебе, много розпространять не хотіла о себе, і тем побед своїх пропустила немало. Но когда хочеш слушать, скажу і начало. Казаки издавна воинскими делами бывали весьма храбры своими полками. На крепкий тот город Цариград наступали, турков и татар бесчисленно поражали, самовольно ходили в помощь царствам иным, без платежа служили королевствам другим, по воинской охоте себя не щадили, реки переплывали, моря переходили. Перед нами всі ознаки ностальгійного бачення козацького міфу. Але крім цього, Семен Дібович намагається змалювати таку глобальну картину україно-російських взаємин. Уникає якихось таких прямих звинувачень Росії або, наприклад, замовчує деяких діячів української історії, які були виразниками відверто антиросійських настроїв. Крім того, він шукає аргументи, щоб, ну, якось пояснити деякі такі контроверсійні історичні постаті. Велику увагу він, звичайно, приділяє Богдану Хмельницькому. Він описує його, його діяння і інтерпретує. Також він намагається пояснити, чому Україна або Малоросія, як він каже, да, заключала різні союзи з татарами, з турками, з поляками, як вона намагалася знайти своє місце, ну, в тій геополітичній реальності, що була. Звичайно, є і постать Івана Мазепи. Дуже дотепно аргументує Семен Дивович його рішення підтримати шведського короля. Він каже, ну це була проблема самого Мазепи. Не можна ставити знак рівності між Мазепою і всією Україною. Це не означає, що всі українці були такими. Головне в цій поемі дещо інше. Семен Дивович намагається, як я вже казав раніше, представити Малоросію гідним опонентом. Тобто він хоче поставити Велику Росію і Малу Росію на один рівень. Йому це вдається. І, на мій погляд, саме це найбільше дратувало цензорів, тому що ця поема заборонялася. Її не можна було видавати. Її текст було знайдено серед паперів Кирила Мефодіївського братства, тобто тих людей, які готували інші глобальні візії України, що врешті-решт спричинилося до появи таких організованих системних, як зараз кажуть, націоналістичних ідеологій. І я ще хотів би процитувати уривок з цієї поеми, з цього вершовного викладу української історії, в якому ви побачите, як Семен Дивович підносить Малоросію. Знаєш, з ким говориш, і ти забуваєш, ведь я Росія. Зачем мене пропущаєш? Для чого не придаєш мені точно подачу і отнімаєш у мене свою удачу?
будь так другой России, не ко мне принадлежишь, и при мне, будь то без меня, войнами гремишь. Знаю, что ты Россия, да и я так зовусь. Что ты пугаешь меня? Я и сама храбрюсь, не тебе, государю твоему поддалась, при которых ты из предков своих и родилась. Не думай, что ты сама была мой властитель, но государь твой и мой общий повелитель. А разность наша есть в приложенных именах. Ты великая, а я мала. Живем в смежных странах. Что ж я малой называюсь, а ты великой. То как тебе, так и мне ни мало, ни дико, ибо твои пределы пространнее моих, а мои обширностями поменьше твоих. Так мы с тобою равны и одно составляем, одному, не двум государям присягаем. Почему почитаю тебя равным себе? Не говори, как общество поддалось и тебе. Самодержец твой и мой шлет тебя и меня. Один он отзывает из походу веля, а не ты республикою повелеваешь мною. Ничем не умоленно царем и пред тобою. Оставлена также я при своих чинах всех, обнадежена и впредь милостью о тех. А ты при своих достоинствах пребываешь, кое от того ж государя получаешь. Отже, перед нами віршований трактат, або, як сказали б сьогодні, історико-публіцистичний виклад концепції того, що ми називаємо Україна. Наприклад, я сприймаю цей текст як один з таких, що випереджає появу деяких відомих гасел, що сформувалося в 20 столітті. Наприклад, «Геть від Москви». Можливо, це виглядає трошки перебільшенням, але в цій поемі є яскравий опис хамства імперських чиновників. Просто блискучий, який чомусь мене пригадує, примушує пригадати Хвильового. Звичайно, Семен Дивович не зміг зупинити катастрофу своїм поетичним словом. Але в своїй поемі він зафіксував надзвичайно багато думок, ідей, які продовжували жити в майбутньому, і вони відлунюють сьогодні під час наших ідеологічних суперечок.